Друзі, всім привіт, Михайло Кривошеєв з вами. Коли в п'ятницю публікував відео про те, де поліцейські пресують учасники АТО, я чесно сподівався, що коли поліцейські бачать такі відео, вони повинні розуміти, що нічого не залишиться безнаказаним, все одно рано чи пізно всі про це дізнаються і треба робити якісь висновки. Однак, виявляється, висновків ніхто ніколи не робить. Наступна ситуація. Звернулася до мене в п'ятницю одна родина, одна сім'я, яка стала жертвою патрульних Борисполя. Славнозвісний Бориспільський патруль, на склад якого входить Баннер і Незнайка. Ситуація заключалась в чому? Нібито за щось були зупинені, в результаті водію інкримінували те, що він не вимкнув аварійку. Хоча на відео було чітко видно, що аварійка є. Потім йому намагались скласти 126-ту за те, що нібито він не придивив документи, хоча знову ж таки водій все пред'являв. І стандартна ситуація, не однак. В автомобілі разом з водієм знаходилась вагітна дружина, а також дитина. І коли водій почав сперечатися, скажімо так, з поліцейськими, поліцейські Борисполя, патрульні, нічого кращого не придумали, і почали погрожувати, що зараз викинуть всіх з машини, почали виламувати двері, погрожувати, що зараз всі будуть лежати обличчям в асфальт. Жара неймовірна, хто знає, в п'ятницю просто була неймовірна спека. Дружині стало погано, викликали швидку, швидка так і не приїхала. В результаті цього всього чоловік швиденько, там заяву я прикріплю, вона буде відео. Заява, викликає деякі питання своєю простотою. Це пов'язано не з тим, що людина якась там неосвічена, а пов'язано з тим, що людина не хотіла залишити це все так от безнаказано, і тому вже швидко, щоб не затримувати дружину, написала вже так, як це бачила, максимально швидко, стисло і лаконічно. Я не міг не відреагувати, тим паче, що їхав в п'ятницю в Полтаву і дуже хотів ввечері заїхати на ЦКП Березань, однак чомусь там нікого не було. Все було зачинено, це була 10-та година ночі. Все було зачинено, нікого не було. І сьогодні, повертаючись з Полтави на КП Березані, я зустрів патрульних. Я одразу хочу вибачитись перед своїми підписниками, які звикли до вихованості з мого боку і там чистої української мови. Цього на відео не зовсім як би було в повній мірі, тому що відверто я був обурений. Я був обурений останньою зустрічю з Баннером, який на моїй автівці хотів виламати двері. Я був обурений тією ситуацією, яку мені розповіла ця родина. І я дозволив собі емоції, дозволив собі грубощі по відношенню до поліцейських, тому я прошу вибачити моїх підписників за таку мою поведінку. Також хочу вибачитись в поліцейських, в нормальних поліцейських, які заслуговують поваги, такі є. Я не про всіх поліцейських так думаю. Таку думку в мене викликає виключно Бориспільська патрульна. Таке враження, я сьогодні поліцейським це озвучив, що весь зброд, який тільки можна було взяти з патрульної поліції, кинули в цей батальйон. Я сподіваюся, що пан Шкроба побачить цю заяву, яку написала родина, і прийме відповідні рішення. Також нагадую, що мною і Едуардом Дербедою також була залишена заява по Баннеру, на яку ми все ж таки чекаємо відповідь. Друзі, прошу подивитись, на що хочу окремо звернути увагу. Що з роботягами, з атошниками, з вагітними жінками поліцейські дуже сміливі. Як тільки вони бачать активістів, адвокатів, неважливо. Збіглись три поліцейських, командир, все. І десь здівається їхня сміливість, хоробрість і, поліцейські, ви служите народу України. Ви не царі на дорозі. Ви повинні служити, надавати якісно адміністративні послуги по забезпеченню правопорядку. Вам ніхто не дає права погрожувати, хамити і таке інше. Чомусь, коли ви зустрічаєте, я повторюю це вкотре, зустрічаєте нормальний опір законний, ви перетворюєтесь на маленьких цуценят, піджимаєте хвостики і стаєте такими мімішними. Коли опору немає, ви вмикаєте королів. Рано чи пізно вам цих королів доведеться вимкнути. Неважливо, з нашою допомогою. Можливо, ваше керівництво, зрештою, почне щось робити. Але я вам даю слово, що ви вимкнете цих королів. Хай це пройде час, буде докладено багато зусиль, але це буде так. Друзі, дивимось відео. Ще раз прошу мене вибачити, кому моя грубість здасться зайвою. Тому дивимось, поширюємо це відео, щоб ви запам'ятаєте, друзі.
огласка так звана, так, поширення відео, воно, коли людина бачить себе на відео, в подальшому, я думаю, це посприяє уникненню таких ситуацій. Неважливо, ці патрульні зупиняли родину, не ці, це були їхні колеги. Тому солідарна відповідальність має бути. Я сподіваюся, що чим більше таких відео буде, тим менше буде сюжетів для цього відео. Дякую, підписуємось на канал, поширюємо, ставимо лайки, коментуємо. До нових зустрічей. А за що? За те, що в крайній лівій їхав. А він вас тут поставив? Оце? А? Він вас зупинив? Так, да, він. А вас нічого не смущає, де ви їх поставили, ні? Ні, це з мого дозволу. Що-що? З мого дозволу. Ну, а то, що спричиняють перешкоди іншим учасникам, нічого страшного? А чим перешкоджають? А, нічим? Нормально стоять? А чим, подожди, чим перешкоджають? Ну, ні, нічим. А скільки метрів до кінця перехрестя? Якого перехрестя? Ну а це що? Ну виїзд, хорошо. За 10 метрів. За 10 метрів, а тут скільки є? Ну тут завжди вже більше. Більше? А як ви міряєте, скажімо? Ніяк. Ніяк. А як ви знаєте, що тут більше? Ну питання спірне. Тобто, ну нормально все для вас дивиться. Там було, де їх поставити, без порушень правил дорожнього руху. Да, ви їх поставили між перехрестям? Без порушень правил дорожнього руху. Так ви їх ставите. Він зараз не поставив, просто їм передасте, що вони не зупинились на законну вимогу. Да. Ну, а за що штраф виписали? За лівий ряд. Ну, а фіксація якась була? Право зайнято. Право було зайнято, люди говорять. Ви справу як розглядали? Ви зрозуміли, що перед нами машина і нас одразу зупиняють, коротше. А? Обично проводить право. Ну, а як? А докази які у вас? Звісно. Які? А які докази? Відеореєстратор. А ви в суд як? Що? Ну, вони будуть оспорювати, що ви в суд принесете? Добре, а вам на чому показували відео матеріал? Що це водія? На цьому, на арест. На бодікам? Ви бодікам принесете? Так, ну... А? Мені потрібно будуть якісь області. Та на що воно мені? Ти мені вночі приснилось? Я вже не приставаю. Посвідчення на вимогу. Я не чоловіка. А що сталося, скажи? Ну, я їхав в крайній лівій, він мене переостанавливав. З площі, це ж правильно, з нарушенням я останавливав. Через площі став тут. Правильно? Скільки я? Від площі пересів. Правильно? Так, це справа. Просто людина, якщо знає, що вам показати, а я конкретно не можу. Ну, вам вже роз'яснили ваші права. Мені нема времени зараз почитати. А що там роз'яснили? Не кричіть, будь ласка. Дивіться, таке питання навіть до місця зупинки. Він його зупинив між перехрестям виїздом. Як вас звати? Бо я вас не знаю. Мой повелитель. Давайте нормально. Ну, так нормально. Ну, я вас з повагою. Я до вас не можу з повагою, бо у вас є банер. І в п'ятницю ви, красавці, ставите на цьому КП сім'ю Гаврилюків, з беременною жінкою, з дитиною, розумієш? Не рівняйте всіх. Та у вас давайте, батальйон просто оббитий, розумієш? Я не можу з вами по-нормальному. Якщо ви хочете, щоб ми з вами розмовляли... Я не хочу з вами розмовляти, я вас взагалі не звав. Чого ви прийшли сюди? Я прийшов, бо дивіться тут конфлікт. Ну, йдіть назад. Пийте каву, спіть, чекайте вагітних, ставте. Коли мені потрібно, я піду. До мене можете не говорити, я вас не звав. Тому я просто об'ясняю чоловіку, щоб чоловік... Я вас питав чи звав? Я вам роз'яснюю. Та не треба мені роз'яснювати. Чоловік порушив реальність. Ви забираєте мій час, не коштує гроші. У вас гроші є? Є гроші. Так, хто б сумнівався, на КП скажіть, звісно. Вам дати гроші. Все, ідіть. Я вас... Не кажіть, куди мені йти, я знаю. Я ще не казав, куди вам йти. Я знаю, що ви знаєте, вам кожен другий водитель говорить, куди йти. Я б запомнив. Будуть і будуть казати, це нормальне явлення. Все, акуратно, бо машина сиділа. Просто що? Конфлікту тут немає ніякого. Та як нема? Ну немає. А в п'ятницю з Гаврилюками, що було не так? Я не знаю цих Гаврилюків. Хто в п'ятницю стояв? У п'ятницю? Неділя. Ми точно, першого року не стояли. Понял. А банер, як банера справа? Я не інтересуюся його. Ви особисто питаєте? Так, просто. Ну ви ж прийшли, типа, знаєте, аля, потриндій. Подавайте потриндій. Якщо у вас
Ну, давайте, як у нього? Як у банера справи? Питайте його. Все, тоді ні, ну не ображайтесь, ви мені не цікаві. Я вам просто об'ясняю, бо чоловік починає вам кричати і починає вас обманювати. Так, слухайте, мене скільки раз поліція обманювала, знаєте, я що? Вам... Чоловік їде в лівій смузі, його інспектор... Відео, доказ. А це заборонено в лівій смузі їхати? Якщо право не зайнято. Так право зайнято була перед нами машина, навіть на тій бодікамері. Якого хера він нам виписав штраф? Давайте без цих, без поганих слів. Ну ще, хорошо, я вибачаюся. Дітка, нам виписали цей штраф. Ви мені об'ясните. Вас там 10 днів на оскарлі. Та при чому тут 10 днів, якщо там видно? Ви що, не розумієте? Мені немає чого купити по ваших судах чи що? Чи бач нема чим зайнятися? А як ви міряєте час? Ви відстань не можете поміряти 10 метрів. Він, я питаю, ви думаєте, що 10 днів. А що я думаю, я знаю, я питаю, він безпечно стоїть 10 метрів до перехрестя, від перехрестя і до пішого переходу. Він каже, я не знаю. А тут визивай командира. А хто він? Страна в опасності. Страна не в опасності. Та перестаньте, поки ви будете служити, страна в опасності, я вам говорю. Підходьте, давай сюди. Не прийняв. Страна в опасності. Давайте, 185, що там ще, давай. Що 185? Ну, ви ж прислухайте. Банер поки не побачив у мене в машині, я вас прошу, ламав вікно. Якщо у вас є питання до банера, йдіть до банера. Та в мене до вас в цілому. У мене таке враження, знаєте, от був отбор... А то ми з вами говоримо про цих людей, переходимо на так парк. Люди говорять, що в них була пом'яха, ну, права смуга була зайнята. Так, давайте подивимося відео. Давайте. Я приклад, є відео? Давай. Давайте подивимося на відео. А ну, як не заводні експерти. Та які ми експерти? Подивимося відео, зачем ці конфлікти? Яма, акуратно. Якщо є... Яма. Звути, давайте без. Я вам так покажу. Я вважаю, що для чого цей конфлікт? Чоловік каже, що не нарушує. Машина приїжджає, зразу нас зупиняє. Дивіться. Я вважаю, що не було достатньо. Що ви тут взагалі можете побачити? Я там взагалі нічого не можу побачити. На моніторі буде все видно. Так ви. Це буде чітко. Подождіть, так ви ж якби ну. Я знайомий людиною. Відеоматеріали. Ви порушників нормальні. Так, да, я рухався в крайній лівій полосі. Ну, я жив перед розглядом. Це заборонено? Ну дивіться, це порушене правило дорожнього руху. Ну, то 95. БМВ поїхало в лівій полосі. Це заборонено? Ми з вами говоримо. Подождіть, дивіться. Згідно 11 розділу розташування транспортних засобів. Всім механічним транспортним засобом. Якась аварійна ситуація. Якщо є дві полоси, більше в одному напрямку. Це за межами. Він говорить, що машина була. Водій сам визначає безпечно і маневри, і все, безпечно. Зразу нас. Так а зачем штрафи писати, якщо там забити? За правило на дорозі руху пункті 11.5 на 5. Я вас поняв. Я руху в одному напрямку. Крайнє право не зайнято. В вашому випадку крайнє право не зайнято. Так тільки машину обігнали, нас раз зупинили. Ми навіть не спинили. Так ви зобов'язані. Ви спіду. Ви його питали? Це право спіду. Ви його питали? Потім знову випередили. Я з водителем говорив. Подождіть. Ви хотіли дати пояснення? Так, ну, скажіть, що сказав, що да. Скажіть, що да. От скажіть, що да. Що ви ну, ви хотіли давати пояснення? Ми сиділи і мовчали всі. Давайте подивимося відео. Я звідти що дивилися відео, я сказав, що там ви не нарушали. Я в людини запитав. Я вже виношу постанову водителя, я вже все. А розгляд справи був там час, дата, місце, хто розглядає? Шановні, я перепрошую, давайте зайдемо в дорогу вже раз. Не було, так, розгляд справи? Смисно? Чого всі стояли тут? Це було нормально, ну. Я запросив нормально, чи не нормально? А я з вами що, не нормально? Давайте зайдемо в дорогу. Ну, тут що світом править? Що Маматова, що ми не чуємо? О, дивіться, ми ж не заважаємо. Дивіться, бачите, ми не заважаємо. Ви давайте напереді автомобіля. Я за вашу безпеку ще переживаю. Так, секунду, подождіть, командир. Командир, послухайте мене. Я не командир. А хто? Давайте, поліцейський. Давайте. Поліцейський, можна слово сказати? Можна, давайте зайдемо за... Ні, можна я слово скажу? Ну, це такий пожарний, щоб у нас потім не було проблем. Та у вас проблеми ці, вони от коли ви на роботу вийшли. Дивіться, перед цим півгодини, ви щось робите? В якому розумію? Ну, ще камер понабирали. Я вас слухаю, понабирався, ви теж камеру стоїте, я теж хочу з камерою постояти. Ну, а ви не фіксуєте? Фіксую. А чого ви не попереджаєте? Я попередив, що фіксую. Коли? Представився, вам показав своє посвідчення. Якщо ви мене слухали, я ж
Статтю 40 ви назвали мені? Звичайно, звідно стосунковою. То що статтю 40? Все посвідчення показував. Дивіться на вас на камерах, я говорив. І посвідчення показував своє. Ні, давайте перейдемо, дивіться, знову ж таки. Ви хочете нормально ставлення. Ви стояли тут, розглядали справу. Коли я став, прийшов... Я не розглядав. Що ви за слова цепляєте? Я не розглядав. Ви нервні. Я не нервний, повірте. Дивіться, я вам задав питання, чого ви тут стоїте? Нічого страшного, що ми стоїмо на проїжджій частині. Ви що сказали? Ні. Так у вас як? Ліве від ліве? Чи що? Я не можу зрозуміти. Смуга розбудова, правильно? Для виїзду, прилегу. Що я можу сказати? Вони бронелобі, вам по-любому або оспарювати. Ну, тобто ви їдьте, час не втрачайте. Що таке? Совіщання. Давайте, я підскажу. Ні, я просто, що ми тут будемо втроєм стояти на... Правильно, страна в опасності, а ви втрьох стоїте і непонятно чим займаєтесь. Ідіть, забезпечуйте безпеку дорожнього руху. Не кричіть. Що не кричіть? Я плачу податки, бачу, як три дармоєда стоять. Влікаєте, що то ви нервні. Перехрестіться, якщо кажеться. Ви такі, не знаю, так спілкуєте, що спілкуєте. Я думаю, що надію, що ви тільки з нами так спілкуєте, що в житті ви нормально. Я вам скажу так, їду в Борисполі два тижні назад, нікого не трогаю. Зупиняє ваш банер оббитий, стукає в вікно і каже, будеш міняти стекло. І я після того, Бориспольський, для мене це взагалі відбиття на цю голову. Ну, так я до чого до банку? Так а чого ви сюди прийшли? Я вас звав сюди? До чого? Я вас звав? Я до вас підійшов. Швидкуємо служу? Я до колеги підійшов. Швидкуємо служу? Я до колеги. Давай, хорошо. Ви спілкуватися, не вчіться, будь ласка. Ви зараз спілкуватися. Страна в опасності. Страна в опасності, так може ми допоможете, ви збиті на цю опасність. Я плачу податки, щоб вам купили цю житло. Не бачите податки. Та ви взагалі нічого не бачите. Ідіть, швидкуйте служіть. Шановні, я вам не забажаю спілкуватися. Ви мене смущаєте, у вас зброя. Я знаю, що таке Бориспільський поліцей. Це страшно. Ви запоїхали? Хто? Чоловіком запоїхали? Так. Ну, допустите, що це активісти, так? Чого активісти? Активні люди. Ну так, активні, не такі, як ви, розумієте? Займайтеся справою. Так ми займаємося, учимо вас, бронелобих, учимо робити. Чому ж ви навчили? Чому ви навчили? А ви ж не учитесь. Банер прийшов в суд. Так а чому ви про банера? Чому ви злягаєтесь і думаєте про банера? Бо тому що я його в суд витягнув. Будь ласка, та відійте вопросу на банер. Ми тут до чого? Хорошо, Гаврилюків, хто зупиняв п'яти? Ми знаємо, хто його зупиняв. Так узнайте, не робіть так, розумієте? Та ми не знаємо Гаврилюків, ви кажете, не робіть так, так ми їх не бачили. Що ви втрьох стоїте? От поясніть, вам нема чим зайнятися? Ну, один устає, прикриває зад цього, а ви йдіть служіть. Шановні, не вам вказувати, куди ми йти, куди ми йти. Ви кому служите? Народу України. Правильно? Я народ України. Ну, стою вам служу зараз, бачите? О, я бачу. Ну, які питання ще можуть? Ну, все, йдіть робіть. Я тут усе роблю. А, все, красавчик, красавчик. Все. За Гаврилюків буде вам привіт, дуже великий. Да, все. Щасливо, удачі. А ви поцікавтесь, ви хоч щось дізнавайтесь, де ви тупите, понімаєш, і тоді будете знати. Все, швидкуй, іди перезарядись.